От ви знаєте, знову я вам хочу протягти від нашої партії руку допомоги в тому, де буде наступна просто дуже серйозна проблема. Чи знаєте ви, шановні українці, що в турборежимі ця чудова молода команда проголосувала закон, яким з 1 липня просто скасовуються лікарняні? Я перехворіла на ковід нещодавно, як багато депутатів. І от ми досі кілька місяців не можемо отримати лікарняні. Ми переживемо це. Депутата зарплата дозволяє пережити без лікарняного, на відміну від лікаря чи вчителя, в якого ці копійчані зарплати. Тому що фонд лікарняних, він сьогодні пустий. Але прийнято закон, яким з липня місяця взагалі скасовуються лікарняні, тому що там записана реабілітація. Тільки за реабілітацію будуть платити. Ми пропонуємо, абсолютно нормальна пропозиція, цього тижня прийняти законопроект, який ми з голосом зареєстрували, щоб повернути оплату лікарняних, щоб цього не було. Друга дуже важлива історія. Абсолютно справедливо говорить пані Тимошенко. Ми маємо проаналізувати постанову нашу, яка не виконується, і по кожному пункту зробити відповідальний, щоб поніс в тому числі і кримінальну відповідальність за те, що не виконав. Якщо треба, треба змінити людей, які не можуть виконувати свої позиції, і терміново надати країні інформацію. Кількість вакцин, яка буде завезена, якість вакцин, довіра до вакцин. На питання моє, дивіться, дуже коректно до вас. Тисячі людей хочуть вам допомогти, вони записались на вакцину. Вони кажуть, я хочу провакцинуватися. Як мені це зробити? Як? Якщо у вас списки в одному реальності існують, а, вибачте, будь ласка, вакцинація в абсолютно іншій, і ось вона, це ваша ганьба, а не вакцинація. Я ще раз на всю країну покажу, ось те, що твориться в країні. Ось списки людей госпіталізованих, і ось нулі, нулі днями повакцинованим.